Міністерство освіти і науки, молоді та спорту України ініціювало введення з 2013 року загальнодержавного уроку плавання. Уроки плавання, вважає міністр Дмитро Табачник, покликані навчити молодших школярів вести себе на воді, адже останнім часом кількість людей, які від необережного поводження на воді розлучаються з життям чи травмуються, досить велика. Наші журналісти вирішили поцікавитися, чи проводяться і як проводяться заняття у Бурштинському плавбасейні. Наявність басейну у населеному пункті – це велика перевага, особливо якщо взяти до уваги, що саме плавання корисно абсолютно всім людям. Мешканці Бурштина, учні та студенти мають чудову можливість скористатися цим. Плавання позитивно впливає на основні показники фізичного розвитку, зміцнює м'язи і кістки. Є корисним для органів дихання і кровообігу, зміцнює дихальну і серцево-судинну системи. На час наших відвідин басейну там займалися дві групи – студенти торгівельно-економічного коледжу та школярі. У нас тема навчити дітей триматися на воді, і до кінця закінчення третього курсу вони повинні вміти плавати з дальше контрольного нормативу на 50 метрів. Студенти, звісно, задоволені такими заняттями. Чому страх криється? Боюся, коли не можу достати до дна ногами. Боюся. Іван Степанович допоміг, показав вправи, які допомагають подолати страх. І так ми навчилися. Окрім занять, школа дає цілий букет хвороб. За останнє десятиріччя захворюваність серед школярів зросла майже на 30%. І вже в 5 класі хронічно хворими є половина дітей, а в 9 – майже 70%. Через непосильно важкі ранці та незручні парти першість серед професійних школярських хвороб посідає патологія опорно-рухового апарату. Тому активність у воді має дуже позитивний вплив, розповідає вчитель фізкультури з 40-річним досвідом Бурштинської гімназії Богдан Полозяк. Всіх дітей до виходу в воду оглядає медсестра, і лише з її дозволу та вчителя діти приступають до занять. Вони на третьому занятті по плаванню, так що вони ще лише тільки вміють видих і вдох над водою, робити вдох, воду видих, і можуть сплести спливання поплавок і стрілочка. Можуть вже метрів 5 проплести, тримаючись на воді. Стрілочка називається, вправа стрілочка. Взагалі, що стосується проведення уроків з плавання для учнів Галицького району, розповів начальник відділу освіти Василь Матіїв. Відповідно до програми із фізичного виховання, учні 4-х класів мають приблизно 20 годин плавання на рік. Учні ДЮСШ займаються на протязі року у плавальному басейні «Дельфін». І тут хочу подякувати адміністрації Бурштинської ТЕС і також директору спортивного комплексу за те, що ми маємо можливість наших дітей навчати плаванню у басейні «Дельфін». Для учнів шкіл з 10 до 13 години щоденно басейн готовий нас приймати. Уроки плавання є, відповідно, модулі, відведені на плавання. І вже безпосередньо сам вчитель коригує модуль плавання в залежності від здоров'я дітей, в залежності від природних умов і так далі. Ми помітили також, що заняття в басейні проводяться, не дотримуючись чітко графіка. Даний графік не є догмою, виходячи з того, що було сказано вище, він має здатність змінюватися. За словами міністра освіти Дмитра Табачника, там, де немає матеріально-технічної бази, необхідно буде створити її в травні-червні і організувати ці заняття. Крім того, міністр повідомив, що у 2012-13 навчальному році вперше пройде Всеукраїнська шкільна олімпіада з фізкультури та спорту.